У Давидки перекус. Да, Давид? Угу. Круасанчик кушає. Я вам сейчас покажу, які ми зробили покупки в Пепці. Так. Такий попит Давиду. Без цього ніяк. Джинсики Давиду. 128 розмір. Це на осінь в школу. Так. Такі з карманами по бокам. Такі. Ой, падають кудись. Футболочка Давиду знов. 128. Така футболочка. Бабушкіна ночнушечка така гарна. Розвертати не буду, щоб повитирати ці лавки. Короткий рукавчик, як футболочка, тільки длинна. Ніжненький рисуночок. Так, тоді труснячки такі хлопкові. Дві пари. Біленькі на літо. Так, собі бюстгальтер. Біжевенький такий. Буде модно. Давиду в книжному магазині купили польсько-український букварь. Так, будемо чтенням займатися. І художня література. Видавництво «Ранок», як завжди, наш улюблений. Фердинанд «Неймовірний» називається. Великі літери. Буде Давидко читати наш. Така книжечка. Цікава, ярка. Так що, все. Такі в нас покупки сьогодні. Всім дякую за увагу. Всім па-па.